Світло миру в кожен дім. Віфлеємський вогонь миру і злагоди дістався Дніпра. Делегація скаутів із організації «СКІФ», 15 дітей і четверо дорослих мандрували за ним до Кракова, куди вогонь прибув із Австрії. Саме у Відні, так би мовити, централізовано роздавали вогонь із Віфлеєму. Міжнародну акцію скаутів у 88-му році започаткувала австрійська телерадіокомпанія. Суть її в тому, щоб вогонь із місця народження Христа передати людям, які святкують Різдво поза домом – у сиротинцях, лікарнях, військових шпиталях. Ініціативу одразу підхопили скаути, і в 13-му році традиція пустила коріння і в Україні. 20 грудня учасники делегації винесли вогонь миру на вулиці Дніпра. Роздавали його всім бажаючим – свічка від свічки, світильник від світильника. Дніпровські скаути зауважують, для них акція «Віфлеємський вогонь миру та злагоди» не є релігійною. Вони вбачають у цьому саме можливість поділитися добрими намірами із різними людьми по всьому світу. Це відчуття високого, справжнього, тому що більш тисячі дітей молилися за мир. І найчастіші молитви – це молитви дітей. Діти з удовольствием играют в эту игру, потому что все в скаутинге является большой игрой. Это внеконфессиональное мероприятие для всех людей, которые в этом нуждаются, либо непосредственно принимать участие, либо принять этот цвет. Я скаут уже более 20 лет, и мы ездили в эту поездку с нашей делегацией от скаутов Днепра, организация всеукраинских скаутов НОСУ. Привезли огонь мира для, ну, также в составе делегации вообще от Украины. Я выполнила свой долг и миссию, потому что скаут, он прежде всего, он ценитель и всех традиций, которые уже на протяжении многих лет все их сохраняют, и поэтому мне очень было очень ценно и очень волнительно принять в этой эстафете участие.